ви на лід виходили, знаєте, що на льоду? Ні. А знаєте, що не можна так робити? Лід може під вами провалитися? Знаєте, яка товщина льоду має бути, так? Я провірю. А яка зараз товщина льоду? Я покажу. 15 кіл, примір. Є. Ходячи на лід, потрібно перевіряти товщину льоду. Це можна робити за допомогою палки або плішні. Для одного пішохода товщина льоду має бути не менше 5-7 см, для групи людей не менше 15 см та для автомобілів не менше 60 см. Якщо на льду з'явилися характерні тріщини, негайно потрібно повертатися назад тим шляхом, яким ви прийшли. Під час риболовлі рибалкам рекомендовано пробувати ополонки на відстані 5-6 метрів одна від одної та мати при собі міцну мотузку. А ти знаєш, що не можна виходити на лід? Що може на льду небезпечного статися? Провалитися лід. Так, під тобою може тріснути крига і ти можеш піти під воду. Тому що без нагляду дорослих на лід ми що? Не виходимо, так? А якщо ти побачив, що хтось провалився під лід, які твої дії будуть? Попросити допомогу. Так, з дорослих, так? Добре, тримай тобі таку наочну книжечку. Тут всі правила безпеки.